and you got to have it all, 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 and you got to все сьогодні вдавалося так, як хотілося. Багато було незабутих моментів. Що сьогодні з реалізацією? Це у нас просто з самого початку якийсь сумбур через те, що ми так рано не привикли збиратись на гру. Ті запізнювались, ті добігали. Тому перший тайм якийсь такий незрозумілий був для нас. Але вроді зібрались ближче до кінця. Принаймні не пропустили багато, це вже добре.
То, що не реалізували, це теж факт. У Роми, напевно, не пішла сьогодні гра. Він там два, вроді, забив. Ну, мав набагато більше моментів. Та, ну, але завдання мінімум, вроді, виконали. Принаймні, перемогли. Дуже добре. Ну, а в другому таймі, здається, такий почався все ж таки сумбур десь після п'ятої хвилини. Чи це лише здавалося? Ні, напевно, трошки теж вже підсіли. Погода не найкраща для футболу, напевно. І так добре, що в 10-й почали не пізніше, не знаю, які будуть грати, хто там в 12-й і 2-й. Сил фізично не вистачає, вроді багато, майже дві повноцінні четвірки, але 3 хвилини побігав і пів вже ледь виходиш. Хлопці молодці, в них менше замін, але бігали до кінця. Були налаштовані на групу, нам, напевно, трошки більше вдалося з того, що ми себе планували.